просимо уваги. Дорогі брати і сестри, і всі, хто прийшов на цей берег, Церква Христа Спасителя, яка знаходиться по вулиці Воронихіна, 14А, всіх вас вітає сьогодні любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Бажаю вам всього найкращого в вашій житті, щоб ви всі, хто є на цьому місці, були спасенними, коли прийде Господь за церквою своєю. Ми сьогодні проводимо це мероприятие на цьому березі, те, що говорить Євангелія. Так сказав в свій час Ісус Христос. Я читаю місце і Слово Божого, і ми будемо приходити до молитви, так як ми всі віруючі, розуміємо, що любу справу ми починаємо з молитви, просячи Бога Божого благословіння. Матвія, 28 розділ, такі є слова, 19 і 20 вірш. І так, ідіть, научіть всі народи, хреста їх ім'я Отця, Сина і Святого Духа, уча їх соблюдати все, що я повелів вам, і все я з вами во всі дні до скончання віка. Амінь. Ми бачимо ці слова, які чули, що Ісус Христос перед тим, як мав відправитися на небо, ми знаємо, таке свято є Вознесіння, і коли Він зібрав своїх учнів, і там Він сказав такі слова, щоб учні йшли, проповідували, навчали людей, хрестили їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний. Так сказав сам Ісус Христос. Сьогодні все, що ви будете бачити, це все робиться так, як говорить Слово Боже. В свій час Іван Хреститель теж хрестив у річці Іордані. Навіть даже сам Ісус Христос, будучи дорослим чоловіком, Він приймав водне святе хрещення. Навіть Іван Хреститель його утримував, каже, мені треба від тебе хреститися. А Христос сказав, остав це, бо так належить виконати правду Божу. І от сьогодні ви бачите в цих білих одежах наших братів і сестер, де їх знаходиться сьогодні тут 84 душі, які хочуть заключити завіт з Господом. І вони є щасливі сьогодні те, що вони з Создателем житті заключають цей договір. Цей договір свідчить про те, що вони віддають своє життя для того, щоб служити Господу Ісусу Христу. Цього хоче Господь. Він для того і прийшов на цю землю, оставив славу неба, прийшов на цю землю, прийняв тіло від Діви Марії, стався людиною і пострадав на хресті, проливши свою святу кров за нас, грішних людей. І Він вмер, воскрес, побідивши ад і смерть, і восторжествував над нею, маючи ключі смерті і ада, в Христа тепер знаходяться. І Він сказав, коли відправлявся на небо, на очах учнів, сказали, ангели явилися, і сказав, таким образом Він знову прийде. Він вже прийде не спасати, а прийде забрати готових тих людей, які хочуть спастися і прийняли водне хрещення, покаявшись. Для того, щоб прийняти хрещення, то були в свій час учні, там ми читаємо День П'ятидесятниці в Єрусалимі, які по повеленню Христа ожидали те, що Христос обіцяв для них, що не відлучайтесь від Єрусалима, а ждіте обіцяного. І коли Дух Святий зійшов на цих апостолів, які там були, і тих, хто там був, то коли апостол Петр став проповідувати, то багато людей, які були на тому місці, Слово Боже говорить, до 3000, які умилилися серцем і підійшли до учнів і говорили, що нам робити, щоб спастись. І було слово таке, покайтесь, це перша ступінь. Друге, кожен хай охреститься із вас во ім'я Ісуса Христа і получите дар Святого Духа. Для того, щоб прийняти водне хрещення, треба покаятись. Тобто те, що ми робили недобре, всякий гріх, залишити і не робити його більше, і дати своє серце Ісусу Христу, щоб Він управляв нашим життям. Тоді можна приймати святе водне хрещення. Звичайно, сьогодні люди хрестять і маленьких дітей. Ми їх не засуджуємо цьому.
Маленька дитина, ще вона не вірує, її ще не навчили, а Христос сказав, хто буде вірувати і охреститься, перше вірувати, а після хрещення треба навчити, щоб вони жили, поступали, як Господь вели. Тому, брати і сестри, хай Бог вас всіх благословить. Ми в даний час будемо молитися, щоб Боже Слово, яке буде говоритися з цього місця, щоб воно сіялося в серця тих, хто ще є неспасенний, хто ще не заключив завіт з Господом посредством водного хрещення. Хай Бог цьому нас всіх благословить. Так, як є, стаючи на наших ногах, молимося. Господи Боже, святий і праведний, такий, як є в даний час, ми стоїмо перед величієм Твоїм. Ми Тобі сердечно дякуємо за дар спасіння, яке Ти нам дарував. Слава Тобі! Ми Тобі дякуємо, Господь, що Ти не погнушався нами, а прийшов, оставивши славу неба, прийшов на цю прискорбну землю для того, щоб спасти нас. Ми Тобі дякуємо, Господь! Ми Тобі дякуємо, що й на сьогоднішній день ще двері спасіння не закрилися. І ми Тебе просимо, Боже, Ти бачиш нас всіх на цьому березі. Ми просимо, благослови нас всіх, Господь. Благослови тих, хто буде говорити слово Твоє, хто буде співати, розказувати вірші. Благослови нас всіх, стоячих на цьому місці. Нехай Твоя благодать буде над кожною душою, і в всьому славиться Твоє святе ім'я. Ми поручаємося в Твої руки, а Ти будь возвеличений серед народа Твого, бо Ти достойний цієї слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Oh.
Біля Божих ніг.
і просить пустити його. Иисус умирал за нас на Голгофе. Сегодня мы видим, что благодаря этой жертве на берегу стоят, как сказали братья, 84 человека. И это великая милость, что еще Господь Бог призывает, что еще двери спасения для нас, язычников, не закрыты. И сегодня через это служение для тех, кто находится на этом берегу или слышит там в домах, показывает, что Господь Бог хочет спасти каждого человека. Я буду читать места из этого Писания и немножко поделюсь, как я принимал точно так же водное крещение. Первое место этого Писания, послание к Ефесянам, глава 4, стих 5. Один Господь, одна вера, одно крещение. Еще одно место из этого Писания, такое послание к Римлянам, глава 10, стих 17. Итак, вера от слышания, а слышание от Слова Божьего. Еще одно место Святого Писания, это Иакова, глава 2, стих 17. Так и вера, если не имеет дел, мертва сама по себе. И еще одно место Святого Писания, это Деяния святых апостолов, глава 8, стих 36 и ниже. Между тем, продолжая путь, они приехали к воде, и Евнух сказал: «Вот вода, что препятствует мне креститься?» Филипп же сказал ему: «Если веруешь от всего сердца, можно». Он сказал в ответ: «Верую, что Иисус Христос есть Сын Божий». Милые друзья, я хочу обратиться в первую очередь к тем, кто смотрит на эти белые одежды и думает: вот если бы Господь Бог призвал меня на покаяние, я бы точно так же вступил бы в водный завет. Многие, говорят, мы крещенные православные церкви приняли именно в данном случае, скажем, это водное крещение. Точно так же я, когда я был маленьким ребенком, меня понесли в православный храм и осуществили надо мной обряд.
Но давайте посмотрим разницу между двумя, именно в данном случае, скажем, этими крещениями. Я ни в коем случае не хочу уничижить православную церковь, ни в коем случае. И хочу сказать, что точно так же Иисуса Христа, когда Он был маленький, Его понесли этот в храм и совершили посвящение Господу Богу. Точно так же я отношусь к православной церкви, что это просто посвящение ребенка. И нам Писание говорит, что если веруешь, то есть это означает, что я должен был выполнить именно сознательный акт принятия водного крещения. И хочу сказать, когда ребенка меня посвятили Господу Богу, когда я еще не принял именно в своем сердце идти за Иисусом Христом, то у меня почему-то не было сил не грешить. Да, я старался, я понимал, что есть Господь Бог, где-то старался делать какие-то дела, чтобы они были угодны Господу Богу. Но через эти дела, которые я делал при лицом Господа Бога, еще повторю, оно мне не давало сил не грешить. И может, милая душа, ты стоишь на этом берегу, ты со всех сил стараешься делать добрые дела и сделать доброе дело при лицом Господа Бога, потом проходит определенное время, и ты согрешаешь. И тебя твоя совесть судит, опять ты делаешь доброе дело и опять согрешаешь. Я хочу тебе сказать, что пока тебе Господь Бог не даст покаяние, пока этот Дух Святой не придет в сердце, то мы не сможем не грешить. Только благодаря Духу Святому, который поселяется в наших сердцах, только тогда, когда мы взыскаем Его Святое Лицо, Господь Бог дает нам силы идти за Ним и идти за Господом Богом и не грешить. Бог един, я читал. Нету другого Господа Бога, в который мы можем уверовать. Если Господь Бог оставляет места Святого Писания, которые есть в Библии, мы должны выполнить. Сам Иисус Христос, Твой и мой Спаситель, когда Он уже становился на миссионерский труд, Он точно так же сказал Матфею, что Ему нужно, что нам нужно выполнить всякую правду. Кажется, Иисусе, Ты пришел безгрешный на эту землю, Ты прожил свои года, как пишет Библия, Он не согрешил ни одного греха. Но для того, милый мой друг, чтобы показать для тебя и для меня, что нам нужно выполнить Слово Господне, и в связи с тем, что Твой и мой Господь Бог Иисус Христос пришел во плоти, Он приравнивает себя к человеку и принимает водные крещения, и дает тебе и мне пример, причем мы знаем, что Он это совершил в совершенном возрасте. Я жил долгое время, до 38 лет, я понимал, что есть Господь Бог. Хочу сказать, только 7 лет я искал Господа Бога, я хотел найти. Я молился не раз в православном храме, говорю, Господи, если Ты есть живой Господь Бог, то откройся мне, чтобы я чувствовал. Я всегда, милые друзья, говорю в проповедях и в беседах, что человек состоит из трех вещей – плоть, душа и дух. И когда Господь Бог открывается нам, то Он открывается нам на трех уровнях. И хочу сказать, что когда Дух Святой придет в твое сердце, то первый, кто будет иметь внутри своего сердца свидетельство, что Дух Святой пришел туда, это будешь ты. И когда Господь Бог будет посещать тебя силой благодать, то ты будешь радоваться душевно, духовно, и вся твоя плоть будет трепетать при лицом Господа Бога, благоговений, что есть Господь Бог, что Он наполняет своей силой благодати. И таким образом, когда, милые друзья, особенно я хочу обратиться к тем, кто уверовал и крещенный Духом Святым, если мы хотим, чтобы наша вера, она утверждалась, если мы хотим, чтобы лукавый никогда нам не навязывал мысли, что Господь Бог оставил или в данном случае Его нету, то тебе и мне нужно исполняться Духом Святым. И только через исполнение Духом Святым, только когда Дух Святой наполняет твое мое сердце своей любовью, в тебе есть великое свидетельство, что Господь Бог тебя любит. А как тебя, милая душа? Чувствуешь ли ты, что Господь тебя любит?
Хочеш ли ты, чтоб Дух Святой, когда ты склоняешь свои колени там дома, или, может, стоишь в православном храме, свидетельствовал тебе, что это Дух Святой наполняет? Если ты хочешь на самом деле идти по евангельском пути, как сегодня сказал просвитер церкви брат Петро, первое, что нам нужно покаяться. Я шел долгие года, я еще раз повторю, 10 лет я шел до того, чтобы покаяться при лицом Господа Бога. Я молился за это, потому что в Библии написано, что не вы меня избрали, а я вас избрал. И сегодня ты присутствуешь на этом берегу, душа, чтобы в твоем сердце именно было посеяно Святое Слово и было сказано, не вы меня избрали, а я вас избрал. И Он хочет тебя избрать на покаяние. Он хочет и через это слово, через эти псалмы, которые поет хор и группа, через эти проповеди Он стучит в твое сердце и говорит, сын мой и дочь моя, открой мне свое сердце. И Он хочет войти. Но тебе решают, примешь ли ты Господа Бога в свое сердце или нет. Я помню, я покаялся 5 ноября 2000 года, мне было 38 лет. Я очень хотел, знаете, принять водное крещение. Я думал, ну как же, до лета очень это долго. Это будет, и мне хотелось, знаете, уже трудиться для Господа Бога. Благодарю Господа Бога, что через 16 дней Он меня крестит Духом Святым. И ровно через 2 месяца там, в Киеве, это я принимал водное крещение. У меня большой род, много верующих, и я помню, сколько моих родственников приехало на водное крещение. Я, знаете, постился при лицом Господа Бога и говорю, Господь, ты знаешь, что приедут мои родные, приедут мои родственники, они будут меня поздравлять, они мне будут подарки дарить. Но, Господь, я хочу, чтобы и ты мне дал подарок в день водного крещения. И я просил Господа Бога и постился, Боже, дай мне подарок, чтобы кто-то покаялся, или кто-то с моих братьев, моя сестра, или моя сестра. И знаете, я в трепете ждал этого дня. Это на самом деле для меня был великий именно день, и он для меня останется в водное крещение. Я помню, как поприезжали родственники, приехала моя сестра и брать. Я принял водное крещение. Я стоял уже, переоделся, и меня, знаете, где-то был страх по плоти, я боялся посмотреть в сторону моих родственников, ответит ли Господь Бог на мою молитву или нет. Церкви начали призывать на покаяние. И я увидел, как моя старшая сестра, она поднимается с места и пошла на покаяние. Милые друзья, я плакал. Я плакал, потому что в день водного крещения мне Господь Бог засвидетельствовал именно физическим действием. Я просил, чтобы Он призвал на покаяние кого-то из моих родственников, и Он ответил на это. И слава Ему за это! Слава Господу Богу за то, что мы уверовали в живого Господа Бога, который отвечает на наши молитвы. Аминь, братья и сестры! И точно так же я всегда продолжаю молиться. Помню еще, хочу, знаете, поделиться такой радостью. Я помню, вышел на сцену после водного крещения. Понятно, что многие поприходили и надарили мне цветов. Я, знаете, плачу перед Господом Богом, слезы бегут, мне так радостно, что я наконец вступил в водное крещение. А потом смотрю, нас принимало где-то человек 16, и вижу, что в остальных по букету цветов. Я плачущий. Знаете, у меня был такой большой, столько цветов, я шел и раздавал эти цветы и плакал. Как вы думаете, кто раздавал цветы? Федоров по плоти? Нет. Это Дух Святой. Он же действовал в моем сердце. Это Дух Святой, знаете, вел меня даже, я видел руку Его, когда я мог тех братьев и сестер, которые принимали со мной водное крещение, поздравить теми цветами, которые мне подарили. Милый друг, я много в жизни прошел. Очень много. От богатства, от бизнеса, от политики. И заканчивая самым главным, я стал Детем Божьим. Может, ты молодой и пришел на это место, может, ты в преклонных годах. Если ты молодой и у тебя планы на жизнь, то хочу сказать,
Начни осуществление своих планов в жизни, первоначально принял Иисуса Христа в свое сердце. И когда ты примешь Иисуса в свое сердце, через покаяние, ты будешь идти, и Господь Бог вечно будет идти с тобой, и Его любящая рука будет на тебе, Он будет сохранять тебя. Второе, если ты в преклонных годах, тем более ты понимаешь, что ты прожил жизнь, все ловил это счастье, и его не оказалось. Но в тот момент, милая моя душа, когда ты в молитве покаяния состоишься перед Господом Богом, когда ты скажешь: «Мой небесный Отче, прости меня, я мой мои грехи святой крови Иисуса Христа», в то время в твое сердце придет самое великое счастье, и этому счастье имя Иисус Христос. И поверь, если ты в преклонных годах не знаешь любого матери, отца, ребенка, или скажешь слово супруга, то есть еще большая любовь, которую мы переживаем. И может, ты смотришь на нас, верующих, и думаешь: да, они какие-то не такие. Конечно, мы не такие. Потому что мы рожденные свыше, мы не от этого мира, как говорит Писание, мы дети Господа Бога. Но Иисус Христос сегодня в этот день и тебе говорит, что Он хочет, чтобы ты стал Детем Божьим. И придет то время, когда ты будешь именно точно так же в этих белых одеждах плакать при лице Господа Бога и радоваться, что будешь вступать в Водный Завет. Нету другого счастья, чем Иисус Христос. И написано в Писании, что вера от слышания. Я верю, что есть великие планы твоего и моего Спасителя Господа Бога на тебя, душа, что пришла на это место. Вера от слышания. И сегодня в твое сердце сеется Слово Господне. Может, оно прорастет завтра. Может, ты на следующую неделю придешь в дом молитвенного Радихина. А может, через 10 лет, как и я тогда искал, склонишь колени, то я хочу сказать, лучше раньше склонить колени и вступить в завет Господа Бога и стать под покровительство святой крови Иисуса Христа, чем я в 38 лет. Я приведу только некоторые моменты, что мне это стоило. 4 автомобильных катастрофы, в которых я, в данном случае, лечь остался живых. Куча неприятностей. Я прошел стадию алкоголизма. И только Иисус Христос мог меня помиловать и дать мне покаяние и освободить от всего этого. И сегодня в заключении я хочу сказать, стоя за этой красивой кафедрой, которая даже, знаете, так по-праздничному оформлена цветами, я хочу сказать: на этом берегу я счастлив, что в моем сердце живет Иисус Христос. И это самое великое счастье для человека на этой земле. Аминь, братья и сестры. Я рад, мое сердце радует, и Дух Святой касается моего сердца, когда я вижу такое количество людей, омытых кровью Христа. Это мои братья и сестры, они станут и твоими братьями и сестрами. Когда-то еще один пример, и буду заканчивать. Мой родной брат, у него жена, она верующая. И он что-то начал к ней, претензии какие-то. А я, знаете, стал между ей и ей, и смотрю ему в глаза. А он говорит: а что ты ее защищаешь? А я говорю: а я тебе скажу, почему я ее защищаю. Потому что она мне сестра в Господе, а ты мне брат по плоти. Но когда ты станешь не братом не только по плоти, но и братом во Христе, то я думаю, что я не буду стоять посредине, потому что это не нужно будет. Я благодарю, что у меня такая великая семья Христова. И если ты одинок в жизни, если, может, тебя окружает много родственников, а в сердце одиночество, то это одиночество хочет забрать Дух Святой, Иисус Христос через покаяние. Я желаю тебе, милая душа, чтобы это слово, которое звучало на этом берегу, оно касается твоего сердца, чтобы оно проросло, чтобы когда-нибудь ты подошел ко мне, может, через года, и сказал: Виктор, то, что ты проповедовал, совершилось. Дух Святой пришел в мое сердце, и сегодня я хочу сказать,
что он поселился в мне. Я желаю тебе, милая душа, пусть Господь Бог всех нас благословит, нам, детям Божьим, даст быть светом в это, на этой земле, не только в день водного крещения, но своими делами подтверждать веру и, на, и нашими делами проповедовать Святой Евангелие. Будьте благословенны! Где принимал крещение наш Господь когда-то от предтечи Иоанна.
то крылья голубь распростер над ним, то на него сошел дух освящения, и Божий глаз был с неба. Все ей сын, возлюбленным мое благоволение. Потом в пустыне был он возведен, и 40 дней жестоко искушаем, сквозь старину столетий видел он все наши горести и испытания. Как будет труден и тернист наш путь, как станет крест порой нам непосилен, как тучи скорби над душой пройдут, и сердце слезы захлестнут под лирий. Как будет нас лукавый искушать, и потому на собственном примере учил он зло молитвой побеждать, глаголом Божьим и глубокой верой. Для нас Христос пришел земным путем, для нас терпел все скорби и страдания, чтоб каждый день мы находили в нем себе пример, достойный подражания. Глядим в зеркало спокойных вод, в нем синь небес и солнце отражение. Пусть отразится также наш Господь и в жизни нашей, и в святом служении. Аминь. Хочу сказати слава Богу за те, що ми сьогодні на цьому місці, знаєте, і хотів би зауважити, в місті Писані написано, що Господь, апостол Павел каже, істину познаю, що Господь не є лицеприятим. Я хотів би сказати, що ми з циганського народу, але Господь не подивився на нашу націю, не подивився, якої ми, знаєте, колір шкіри в нас, він також нас помилував. І во славу Господню ми хочемо заспівати псалом. В этой песне хочу тебе, друг, я сказал, без Иисуса нельзя в этой жизни нам счастья создать. Бог скала и основа всего на земле, а ты хочешь построить свой дом на песке. Что ты говоришь, что ты человек пройти эту жизнь, что на земле, и без Христа сам по себе, думая, что ты стоишь силою своих любви, а новый день приобрести не во власти ты. Я прошу вас, друзья, дорогие, придите к Христу. Вы не ждите скорбей, не теряйте вам близких людей. Ведь порой мы не знаем, что ждет нас на завтрашний день. Вот вас любит такими, как есть, придите скорее. Что ты говоришь, что ты сможешь человек пройти эту жизнь, что на земле, без Христа сам по себе, думая, что ты стоишь силою своей любви. Слава Богу! Слава Богу!
хвилююча і радісна мить. Звершається славна подія, душа, як билинка тремтить, іначе дитина радіє. Хай чують ліси і поля, це дивне і трепетне, вірю, всім людям звістить хочу я про цю незвичайну подію. Назад вже дороги нема, в неволю гріха не вернуся, спокусник лютує дарма, його я тепер не боюся. Спаситель назустріч мені долоні свої простягає, і я всі життя свого днів сьогодні йому доручаю. Він душу очистив мою, спасіння та істина в ньому. Тому обітницю даю, служити йому лиш одному. Це ти, мій Господь, мене спас, до грішного серця постукав. Тому я благаю в цей час, візьми ти мене в свою руку. Іначе маленьке дитя, коли сама триматися не в змозі, крізь бурі земного життя веди по життєвій дорозі. На схилах духовних зміцняй, святим мене духом наповни. І знову ніколи не дай вернутися в світ цей гріховний. Чи радість прийде, чи біда, нехай твоє ім'я святиться. І хай буде свідком вода, що Богу я даю обітницю. Амінь. День благодатный светит нам солнце, все зеленеет после дождя. Это природа, Божья забота, радует нас и славит Творца. Я верю, я в Господа верю, надежная в жизни опора от холода и дождя. Я верю, я в Господа верю, вперед день за днем. Мы верной дорогой идем. Но стоит быстро, желтеет листва. Сколько еще нам идти по дороге Божьих руках, нашей жизни судьба. Я верю, я в Господа верю, а вера — это защита, надежная в жизни опора от холода и дождя. Я верю, я в Господа верю, вперед день за днем. Мы верной дорогой идем. Радость и счастье
ми, згідно його обітниці, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Oh!
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися на цьому березі, щоб стати свідками ще одного факту, як вступати в заповіт із Господом через святе водне хрещення. Звичайно, для тих людей, які стоять в білій одежі перед нами, цей день був довго чеканий. І не тільки для них. За них, напевно, молилися їхні батьки, їхні близькі. І цей день настав. Але я хотів би сказати, що цей день є бажаним і настав не тільки для них, але й для кожного із нас. Тому що Біблія каже, і цей день Бог створив. Ніхто, великий, малий, знатний, вчений, не може претендувати і казати, що це моя заслуга, що сонце зійшло над головою нашою, що в мене сьогодні появилась можливість здоров'я, і я знаходжуся на цьому березі. Розуміємо, що за цим стоїть Бог, який наблюдає за всією землею. І тут виконується Його святе Слово. Я буду читати із Євангелії від Луки, 3 розділу, із 1 віршу такі слова. У 15-й рік панування Тиверія Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітюреї із землі Трахоніцької, за тетрарха Лісанія в Авілінії, за первосвященників Анни і Каяфи, було Боже Слово в пустині Іванові сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа. Рівняйте стежки йому, нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння. Це були початки. Далеко від нас, Палестині, перші люди приймали водне хрещення. І я зачитував, що воно здійснилося в той час, коли на своїх місцях знаходилися правителі. Коли при храмах знаходилися священники, первосвященники. Всі займалися своїми справами, які їм поручені були. Але Бог проговорив до одного чоловіка, якому ім'я Іван, йому пізніше дали ще одне з імен Хреститель, тому що він хрестив. Проговорив Бог, і не зважаючи ні на що, ні на політичну ситуацію, яка була в той час там, в Палестині, ні на якісь економічні негаразди. Іван не був знатним чоловіком, якого було, може, багато прислуги і так далі. Це був чоловік, який виростав відокремленим життям, аскетичним життям жив. Він навіть не так харчувався, як всі люди харчувались. Але він чекав звернення Божого. І ми читали, що одного разу, коли він знаходився в пустині, звичайно, це була пустиня там юдейська, де він жив. В цій пустині до нього проговорив Бог. І йому Бог дав повеління, що він ішов і проповідував щось незвичне для всіх людей. Проповідував, що потрібно хрещення покаяння.
Що, щоб примиритися з Богом, щоб навернутися до Бога, треба звершити покаяння, каяття перед лицем Божим. В той час Біблія каже, що був час особливого відступництва від Бога. Ні, люди були релігійними, в храмах відбувалися служби, все ззовні було все добре, все говорило про те, що це люди особливі євреї, які служать Богові. Але Бог дивився на серце людини і бачив, що не було тих, які шукають Бога в своєму житті, які живуть для того, щоб служити Богові. І Іванові Бог проговорив, що він ішов і проповідував про покаяння, про каяття, про те, що треба примиратися з Богом, що зовнішні обряди, форми, якими б вони не були на той час пишними там в Єрусалимському храмі, але вони не принесуть духовного або душевного спокою. І ми зачитували таку проповідь Івана, яку він узяв із книги пророка Ісаї. Пророк Божий сказав, 450 років ще до цього, що буде такий час, що буде проповідуватись Євангелія, що будуть ті люди, які знаходитись в пустині, мати можливість поправити своє життя. Звичайно, це вже не йшла мова про пустиню фізичну, про пустиню, де нема води, де нема таких рослин, нема дерев, як ми зараз бачимо в цьому парку. Ішла мова про пустиню духовну. Духовна пустиня – це та пустиня, або той образ життя, коли людина не має спілкування з Богом. Вона може мати все, мати гроші, мати авторитет, але в душі в неї буде пустиня, тому що без Бога не може бути щастя в житті. Брат Віктор, який проповідував переді мною, він може коротенько, але нагадав, що в нього було все, про що мріють люди теперішнього часу. Але не було щастя в серці своєму. І коли залишався один на один, і це не тільки він, це можна сказати за будь-кого, хто не зустрівся з Ісусом Христом. Коли залишався один на один, то бачив, що не вистачає щось основного в житті. Те, ради чого варто жити. Те, що приносить справедливість, спокій. Не вистачало життя самого. І ця духовна пустиня, вона не залишає людину, і не може людина вийти з неї до того часу, поки вона не знайде спасіння, не побачить спасіння. Іван проповідував людям про покаяння, про каяття. Шановні присутні на цьому березі, один Бог бачить наші серця, один Бог знає наші таємні бажання. Він бачить нас, коли, може, ніхто нас не бачить і чує те, що, може, ні перед ким ми не можемо сказати. Але я щасливий, що на цьому березі проповідується Євангелія. Проповідую добру новину для всіх людей, що можна побачити своє спасіння, можна прийняти Ісуса в своє серце, в своє життя. І пророк Ісая сповістив, а як же почати шукати Бога? Не того Бога, який мовчить, який не допомагає,
Не того Бога, до якого тільки люди можуть говорити, але від нього нічого не почути. Наш Бог, той, який творив землю і небо, той, який творив цю прекрасну природу, той, який кожного із нас створив, він хоче спілкуватися з своїм творінням з нами. Наш Бог, він є той, який любить нас усіх, незважаючи ні на що. Мені недавно прийшлось чути таку історію, може це алегорія, коли в одній з американських шкіл трапилась жахлива трагедія. Один з учнів, взявши зброю, автомат, і почав стріляти по своїх однокласниках, і вчителя теж застрелив. Жахлива трагедія, сльози, розпач. Чому трапилось це? І хтось із дітей, які були в той час, написав лист і адресував йому його самому Богові. Боже, якщо ти є, то чому ти допустив до такого нещастя? Чому ми бачили такий жах, жорстокість і так далі? Я не знаю, кому той лист міг попасти, але відповідь прийшла. Хлопчика звати було Джон. Джон, я зовсім не залишив вас, але ви витіснили мене із свого життя. Ви витіснили мене і перестали молитви читати і молитися перед своїми заняттями в школі. Ви витіснили мене з своїх сердець, і я не міг вам допомогти, тому що ви не дали для мене місця. Дорогі присутні на цьому березі, може в когось ця думка приходить, а де ж той Бог, коли трапило згори моїй сім'ї, коли хвороба прийшла, коли ще щось, якісь інші сльози, переживання. Шановні, Бог залишається Богом любові. Він не вривається в життя людини. Він не хоче зробити насильно кожного із нас віруючими людьми. Але він говорить своїм ніжним і тихим голосом. І навіть тим, що привів нас на цей берег, він, дивлячись на нас з висоти, каже: подивіться, яку любов я вам дав. Ви є сьогодні свідками того, що нові душі, нові люди, нові молоді, старші беруть у своє серце мене, в своє життя допускають слово моє. І це є знак, що продовжується будуватися церква, яка не з каміння, яка не видима, може, фізичним зором, але її будує Дух Святий. Він кличе нові душі, і сьогодні на цьому березі він не минає нікого. Хто не є спасенний, він не є щасливий. Каже Іван, така людина не повинна десь шукати ззовні якихось заспокійливих чи ще інших засобів. Вона повинна перевіряти своє життя. Долина хай наповниться, гора хай понизиться. Не йде мова про гори й долини, які є на цій землі. Йде мова про твоє і моє серце. Чи ти і я сьогодні наповнюємося Божим Словом? Чи ти і я смираюся перед його словом, перед його авторитетом? Якщо так, то Іван мав впевненість запевнити пророцтвом пророка Ісаї. Кожна людина побачить спасіння Боже. В чому проявлялося спасіння? Вона побачить Ісуса Христа. Хтось може знову дати питання, ну ми ж на цьому березі не бачимо Христа. Ми його не можемо побачити. Він зараз праворуч Отця Небесного. Він у славі великій знаходиться. Але на землю він післав Дух Святий, який направляє людину до Христа, який відкриває людині очі віри. І ця людина очима віри не просто бачить цих 84, які стоять у білій одежі, але бачить, що це Господь простягнув до них своє благовоління.
яка і навіть в цій гарній погоді, яка так сьогодні благосклонно до нас післана, бачить, що це Боже благовоління простягнути. Для чого? Щоб ти і я ще раз побачив, що нам дароване спасіння від пустині. Тоді, коли ми в своєму серці маємо Ісуса Христа. Є така пісня, що з Христом пустиня, не пустиня. Радістю все ближче в пустині, якщо Ісус Христос в наших серцях, якщо Його там нема, якщо ми не впевнені в своєму спасінні від зла, від гріха, якщо ми не впевнені в майбутньому, хтось скаже, як можна бути впевненим? Слово Боже дає запевнення. Бог дав своє слово. Люди дають слова. Якісь великі люди дають свої обітниці, обіцянки. Вони часто не виконуються. Але Слово Боже виконується і виконається до кінця. Христос так сказав, ми на початку чули, що буде проповідана Євангелія без свідоцтва всім людям. Шановні християни, дорогі присутні, брати і сестри, давайте і в цей день свої очі відкриємо, щоб нам Дух Святий першу чергу показав нас, особисто кожного. Що нам треба зробити, поправити, щоб стати ближче до Ісуса? Щоб наша сьогодні молитва, наша хвала була для Нього приємною. Нам потрібно бачити на цьому березі, що з нами є Ісус. Алілуя! Чи через Дух Святий Він проходить і до кожного серця готовий сьогодні заговорити і сказати, що я є твій Спаситель, повернись до мене, якщо треба покаятись, покайся в своєму житті. Визнай, що я жив неправильно, я жив не так, як учить Слово Боже, я жив без Ісуса в своєму серці. Деколи старші люди жаліються і кажуть, що молоде покоління, воно зовсім не те, яке хотілося бачити його. Шановні, але чи ми є такі в очах Божих, які хоче нас бачити Бог? Сьогодні це є добрий час кожному із нас перевірити свої стосунки з Ісусом Христом. Перевірити своє серце і перед Словом Божим сьогодні поставити себе і сказати, Господи, я хочу жити так, як навчаєш Ти, як учить Слово Твоє. Я хочу бути дитиною Твоєю, може в когось принижений стан, може вас обідив хтось, може якийсь розпач прийшов. Для таких є Слово, і я його зачитував. Долина, не залишайся в такому стані. Не кажіть, що вже все пропало, що нема надії поправити життя. І якщо по-людському це так, але є живий Бог, алілуя, який тисячі, мільйони може сьогодні затверджити, піднімає паче, який ставить їх перед лицем своїм і робить щасливими тим, що вони є діти Божі. А якщо діти, то і наслідники Небесного Царства. Може хтось прийшов зовсім з іншої сторони. З сторони гори дивиться на це зібрання народа, на нас, на проповідників і, може, навіть на те слово, яке ми читаємо. Може, дивиться і осуджує і каже, що це не так раніше і так далі. Шановні, ми проповідуємо Євангелію, Слово Боже, яке незмінне, яке вчора і сьогодні, так як і сам Бог залишається незмінним. Так учить Євангелія. І якщо ви в своїй пишності залишитесь, ви не зрозумієте Христа, як не зрозуміли сотні, а може тисячі людей, які були в житті, коли Христос жив на цій землі. Він рядом стояв, він кликав до себе, він хотів благословляти, хто це розумів, він спішив під благословіння Ісуса. І Христос навіть діток не відганяв від себе, вони вже не зовсім порядку дотримались, але Христос сказав дітей теж пустіть, бо для них є Царство Боже. А ті, які з висока дивились, які думали, ну побачимо, чим воно це закінчиться, вони не зрозуміли, що так близько до них було спасіння, так близько до них було щастя, їхнє щастя, їхніх дітей щастя, їхнього краю щастя.
і вони пропустили той момент. І Христос з жалем казав: «О, якби ти хоч цей день пізнав, що служить для твого миру». Шановні християни, брати і сестри, всіх присутніх, наша перша частина цього зібрання приходить до закінчення. І для кожної з нас цей день Бог створив, щоб ми зраділи спасіння, яке ще є на цій землі, яке дає Ісус Христос. І зараз перед цією молитвою я запрошую, хто не є ще спасенний, хто не віддав свого серця Ісусу Христу, хто не тішиться надією на майбутнє життя, до вас звучить голос Святого Духа. Відкликніться, пройдіть сюди, ми за вас будемо молитися, і вас благословить Господь. Хор співає призивний псалом. Прислухайся до нього. Може, це Дух Святий до твого серця говорить ще одну проповідь в цьому місці. Проходьте сюди, хто хоче шукатись, пожати нове життя. На вас чекає Ісус. Він бачить ваше серце, ваш пошук. Він хоче дати сердечний мир. Ісус із любові страждав на хресті, щоб вийшли з тебе. Він привіз тебе сюди, щоб дати нове життя. Хто ще? Головне число спасенних. Поспішіть. Сьогодні день благоприємний. Віде спасіння для твоєї душі. Не відкладай на завтра. Чи ти підеш, не прийнявши Христа? Алілуя. Дух Святий. Говори до народа. Не спасенний, спасаючи. Проходьте, кого кличе Ісус. Не перекладай це важливе рішення на завтра. Завтра, можливо, не буде до тебе дотику Святого Духа. А сьогодні твій день. День спасіння. День, коли чекає на тебе місце оселя Отця Небесного. Алілуя. Просимо, проходьте сюди, не соромтесь. Ми не кличемо до себе, ми кличемо до Ісуса. Він так сказав. Хто буде вірувати і охреститься, він буде спасенний. Щоб прийняти хрещення, треба покаятись, треба повірити. Ісус дасть вам нове життя. Якщо є такі, проходьте сюди. Кого ще кличе Ісус? Можете під час молитви проходити. Ми чекаємо, щоб прийняти або піднести вас своїх молитвах перед лице Боже. Цінаємо свої голови і молимося. Боже святий, в ім'я Твого Сина і Спасителя нашого Ісуса Христа, ми схилили свої серця перед Тобою в цей день, який Ти створив, день радісний, день Господь, коли сповіщається правда Твоя, коли ти продовжиш спасати неспасенне і прилагати спасаємих до церкви, ми прославляємо ім'я Твоє, Ісус. Слава Тобі! Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Син Божий!
милостю Твоєю Ти не минаєш наш край. Ми дякуємо Тобі, Господь, за ті душі і за того, який вийшов сюди, хто піднімав руки. Ми віримо, що Ти є той, який не відвернеться від приходящих до Тебе. І ми молимо і призиваємо Твоє благословіння в ім'я Твоє, Ісус, спаси, промилуй, прости, Господь. І хай це ім'я і ці імена будуть записані у книгу життя там на небесах. Господи, ми Тобі сердечно дякуємо, що ще раз могли чути Слово Твоє на цьому березі. Ми дякуємо Тобі, що продовжується посів. Ти хочеш спасати все нові й нові душі. Слава Тобі, Господь! Боже, допоможи пильнувати нам, тим, яких вже Ти покликав до царства, покликав і дав спасіння. Допоможи, щоб Ти був в центрі нашого серця, щоб наші очі до Тебе піднімалися, Боже, і хай Твоя благодать наповнює народ Твій, дітей Твоїх. Господи, ми молимо, благослови все те, що було сьогодні сказано, хай воно знайде добре місце в нашому серці і принесе плоди. Просимо Тебе, Ісус, хай Твоя благодать свята буде над тими, хто буде зараз приймати водне хрещення. Дух Святий, торкайся, дай їм очі віри відкриті, щоб вони молитовно з благовінням, з подякою звершували і всю святиню перед Тобою, перед Твоїм лицем. Бережи їх, благослови, і братів, які будуть давати хрещення, поблагослови. А ми за все Тебе славимо, величаємо ім'я Твоє, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помолився молитвою Господньою. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Ісуса Христа, і до Його
Сестро, ты веришь, что Иисус Христос
Святий Божий Христ буде спасити. Ми дякуємо Тобі за віру Твого життя. Сестра, я вірую, що Ісус Христос Син Божий, який Господь спасити. Обіцяю, що ми живемо в добрій совісті свого Христа спасіння. На основі вашої віри і особистого свідчення хрестимо вас і я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Так, по краям, кидай сюда. Обіцяєш, що ти будеш чистим і добрим, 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 що ти будеш
Сестра, віруєш в Ісус Христос, Святим Божим, моїм особистим спасителем? Вірую. Чи обіцяєш служити іншій добрій славі до кінця свого життя? Обіцяю. Сестра, чи віруєш в Ісус Христос, Святим Божим, моїм особистим спасителем? Вірую. Чи обіцяєш служити іншій добрій славі до кінця свого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віруєш в Ісус Христос, ти син Божий, твій особистий спаситель? Вірю. Обіцяєш ти жити в Христі до Христові з життя? Вірю. Сестра, ти віруєш в Ісус Христос, ти син Божий, твій особистий спаситель? Вірю. Обіцяєш ти жити в до Христові з життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашого особистого свідчення, хрестить вас та ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Сестра, ти віруєш, що Ісус Христос, що Син Божий, твій особистий спаситель? Обіцяєш йому служити добрій совісті до кінця свого життя? Друга сестра, ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий спаситель? Вірю. Обіцяєш йому служити до кінця свого життя добрій совісті? Вірю. Друга сестра, ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий спаситель? Вірю. Обіцяєш служити до кінця свого життя добрій совісті? Сестро, віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий спаситель? Вірую. Чи обіцяєш служити чистій добрій совісті до кінця свого життя? Сестро, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спаситель? Вірую. Чи обіцяєш служити чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Сестра, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий спаситель? Вірю. Обіцяєш Син Божий словом до кінця свого життя? Обіцяю. Сестра, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий спаситель? Вірю. Обіцяєш йому служити добрій совісті до кінця свого життя? Сестра, чи віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спаситель? Вірую. Чи обіцяєш нам жити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Сестра, чи віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спаситель? Вірую. Чи обіцяєш нам жити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Раз, сестра, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити в добрій і чистій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри, вашого свідчення, хрестить вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи обіцяєш
вибачаєшся, що ти очистиш Бога і скорості до життя твоєго життя. Отже. Сестра, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, чий особисті спасителя? Вірую. Обіцяєш, що Бог служить до добрі честі і скорості до життя твоєго життя? На основі вашої віри і вашого свідчення хрести нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спасенець? Віру. Чи ти обіцяєш, що не служити в чисті і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Дорогий син, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спасенець? Чи обіцяєш, що не служити в чисті і добрій совісті до кінця свого життя? Що обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Вірую. Обіцяєш йому добру совість до кінця свого життя? Обіцяю. Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Ні. Обіцяєш йому добру совість до кінця свого життя? Обіцяю. Брате, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Вірую. І обіцяєш йому бути в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Брате, віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Вірую. Обіцяєш йому бути в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Брате, чи віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Вірую. Обіцяєш йому бути в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Вірую. Ти обіцяєш йому служити до кінця свого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю. Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і ти його собі спасити? Вірую. Обіцяєш йому служити до кінця свого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю. На основі вашої віри і вашого особистого свідчення хрестимо вас ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Вірую, що обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя. Обіцяю. Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. Дорогі брати, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий спаситель? Вірю. Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю. На основі ваших вір і ваших свідчень хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ісус Христос, Ісус Твоєї великої вірності, дозволь нам вчити Твою волю. Благослови всіх, хто прийняв хрещення. Хай церква Твоя поповниться новими членами. Хай небо поповниться спасеними людьми. Слава навіки. Амінь.